Вітаю! Як завжди, усі порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Яскраві, зручні та щойно з-за кордону. У Дніпрі на 12-й маршрут вийшли 12 трамвайних вагонів з німецького Лейпцига. Мешканці вулиці Кротова вийшли на суботник. Охочих прибрати сміття та сухосі біля власних осель виявилося майже півсотні. Власноруч проводитимуть досліди, майструватимуть та спостерігатимуть за зірками. У Волоському відкрили новий корпус школи. Небезпечні відходи до Києва довели. Мешканці Кам'янського провели страйк під стінами Міністерства захисту довкілля України. Усе через дозвіл підприємству, яке планує збирати, зберігати та утилізувати небезпечні відходи. І тепер про це та інше більш детально. Яскраві, зручні та щойно з-за кордону. У Дніпрі на 12-й маршрут вийшли 12 трамвайних вагонів з німецького Лейпцига. Їх адаптували під роботу на дніпровських коліях та перефарбували під дизайн-код міста. У трамваях проїхалася наша Дар'я Пшенична. Ще зовсім нещодавно вони роз'їжджали вулицями Лейпцига. Тепер вийшли на лінію у Дніпрі. 12 трамвайних вагонів вийшли на колії 12-го маршруту. Перед початком роботи у транспорті замінили трамвайні осі та переобладнали кузови. Салон залишився оригінальним. Перефарбували тільки зовні під дизайн-код Дніпра. Щоб адаптувати один вагон до дніпровських реалій, знадобилося до 8 днів. Вагони були покрашені, були адаптовані по трамвайному путь, по трамвайний путь. Було врізано для удобства пасажирів в кожному вагоні по два люка для принудительної вентиляції. Вагон має транзисторну систему управління, яка дозволяє при торможенні вагонів повертати електроенергію обратно в контактну сеть. Вагони удобні, брендовані, тобто ми бачимо, що є обозначення для перевозки людей з інвалідністю. У Німеччині ці трамваї працювали не один десяток років. І хоча транспорт не новий, все ж набагато краще за попередників, ділиться водій Олег. Каже, уже встиг виділити переваги – плавний рух та комфортна система управління. В управлінні вони немножко складніші, але намного приємніші, намного доступніші і намного м'якші і удобніші. По сравнению со старым. Это для начала сложнее просто разобраться с ним, потому что ну, это все-таки новая машина. Потом, конечно, люди привыкнут, водители. Встигли оцінити вагони з Німеччини і пасажири. Діляться, транспорт зручний і привабливіший. Головне тепер – чистоту та охайність підтримувати. Мені дуже подобається. Тут акуратно, покрашений. Сидіння хороші, нові. Сидіння були такі, що невозможно було взагалі на них сидіти. А зараз позаходиш, то дуже приємно, звісно, ну, положительні емоції. Ну, я хочу, щоб люди ще підтримували цю чистоту, розумієте, чи важливо, щоб не різали сидіння, не описували їх нічого, сумки грязні не ставили на сидіння. Тобто, ну, для нас зробили, і ми теж точно так же повинні зробити хорошого. Перш ніж вийти на маршрут, кожен вагон пройшов випробування. Так, термін експлуатації транспорту подовжили років на 10. Один такий вагон обійшовся місту в майже 2 мільйони гривень. Це значно дешевше, ніж закупівля нового трамвая українського виробництва, наголошують у транспортному департаменті міськради. Уже другий рік стабільно працює програма обновлення подвижного составу трамвайного в місті. Зараз ми чекаємо в перших числах ноября остання партія в цьому році. И до конца года мы планируем выпустить за два предыдущих года выпустить 40 машин. Рухомий склад оновлюватимуть і наступного року. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал відкритий. Сухі підвали та теплі квартири. У Дніпрі мешканці багатоповерхівок можуть вирішувати свої нагальні питання за допомогою програми співфінансування. Частину коштів вкладають жильці, решту інвестує міський бюджет. Яких проблем вдалося позбутися співвласникам двох ОСББ Дніпра, знають наші журналісти. Будинок по вулиці Кондратюка, 16 – це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. В ньому 14 під'їздів. Мешканці розповідають, найбільше в останні роки їх турбувала проблема з підтопленням багатоповерхівки. В деяких місцях були дуже великі провалля. Там селилися пацюки та проростали дерева. Раніше було в нас в підвалі стільки води, що просто по косточки. І все там було така
різнота, що мало не покажеться. Пані Людмила керує ОСББ вже 4 роки. Розповідає, проблема з вимощенням будинку, щоб захистити його від підтоплень, давно стояла на часі. Але грошей жителів на всі нагальні питання не вистачало. Тому взяли участь у конкурсі програм сприяння діяльності ОСББ міськради. Наконец-то в цьому році ми, прийнявши участь у програмі софінансування, виграли. Сделали 485 метров отмостки, и слава Богу, теперь у нас защищен фундамент, теперь у нас нет воды. А ось в будинку по вулиці Будівельників, 14, була інша проблема – погане опалення. Місцеві кажуть, труби постійно протікали, їх переслідували аварії, а в квартирах було холодно. Були, звісно, жалоби, і на нижніх етажах було прохладно, тому що у нас отоплення йде зверху вниз. Некоторі жалувались теж, що, допустимо, где-то по стоякам каким-то не було тепла. Очільник ОСББ каже, завдяки участі у програмі співфінансування нарешті будуть з теплом. Та ще й зекономлять. Загальний кошторис проєкту склав 200 тисяч гривень. Більшу половину сплатило місто. Дольова участь будинку – 47%. Повністю убрали всі металічні труби в домі. Тобто замінили, єдине, що повністю рамку отоплення поставили нову металічну, її сварили з нуля. Зробили все отлично. Все остальное, подачу, ми все зробили із пластика. Аби взяти участь у програмі співфінансування, потрібно скласти кошторис, провести загальні збори будинку, визначитися з власною часткою фінансування. Потім написати заяву і через електронну систему подати її до міськради. Кожне об'єднання має право прийняти участь в програмі співфінансування. Для цього щороку до 30 вересня ми приймаємо заявки. Тобто на наступний рік ми вже закінчили приймати заявки. Через рік ми будемо приймати з наступного до 30 вересня. На 2021 рік ОСББ Дніпра вже подали понад 400 заявок на суму, що перевищує 100 мільйонів гривень. З них понад 40 мільйонів готові інвестувати співвласники багатоповерхівок. Альона Гребельник, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 175. Стільки хворих на ковід за останню добу на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Лідером за кількістю захворілих залишається Дніпро. З початку пандемії в регіоні коронавірус підтвердили в 11 108 людей. А в Україні кількість хворих перевищила 300 тисяч. Хоча, на щастя, сплеску захворюваності немає, кажуть у МОЗ. За минулу добу 4766 випадків інфікування. Найбільше у Харківській, Одеській, Житомирській та Львівській областях і столиці. Уразливою категорією залишаються люди 60+, тому МОЗ рекомендує їм без необхідності не виходити з дому і не відвідувати місця масового скупчення людей. Із загальної кількості померлих від коронавірусної хвороби 75, більше 75% – це люди старше 60 років. Більшість померлих мають супутні захворювання, серцево-судинне захворювання, захворювання на цукровий діабет, інші хронічні захворювання, легень, печінки, нирок. Тобто всі ці супутні патології, вони, звичайно, дуже сильно ускладнюють перебіг хвороби. За маски на підборідді каратимуть по-новому. Кабмін направив на розгляд Верховної Ради два законопроєкти. Вони запровадять нову відповідальність за недотримання карантинних правил і для простих українців, і для підприємств. За похід до торгового центру в неправильно одягненій масці можуть оштрафувати на 170 гривень. У разі повторного порушення доведеться викласти за гаманця 255 гривень. Каратимуть також і тих, хто впускатиме в громадський транспорт чи будь-які заклади відвідувачів з маскою на підборідді. Їм доведеться сплатити штраф від 3400 гривень до 5100 гривень. Додатковий корпус. В обласній лікарні імені Мечникова терапевтичний корпус перепрофілювали для лікування хворих на коронавірус. Тепер в медзакладі працюватимуть два ковід-центри, розраховані на 240 пацієнтів. На відкритті корпусу побувала і наша знімальна група. Це перші пацієнти додаткового корпусу для хворих на коронавірус. Його облаштували в обласній лікарні імені Мечникова. Під ковідних недужих переобладнали історичний терапевтичний корпус. В ньому 150 ліжок. Ми сподіваємося, що саме в ньому будуть лежати
пациенты средней тяжести. Здесь оборудовано кислородными концентраторами, несколько отделений, которые поэтапно будут загружаться. Главная задача, чтобы человек, который попадает в беду, мог своевременно в Дніпрі, в своєму улюбленому місті, отримати допомогу, не чекати. Донедавна хворих на ковід госпіталізували до старого хірургічного корпусу, який розрахований на 90 пацієнтів. Однак через стрімкий ріст хворих ліжок стало не вистачати. По стандартам на одного врача положено 20 пацієнтів, да? То коли в зміні два врача і 80 пацієнтів, ви розумієте, яка це колосальна нагрузка, да? Плюс виписані, плюс поступивші, да? Поступають іноді по 15-20 чоловік в сутки. Тобто движення пацієнтів дуже велике. Да? Медики наголошують, більшість пацієнтів поступають до медзакладу у вкрай тяжкому стані, тому головне – вчасно надати кваліфіковану допомогу. Наразі в лікарні Мечникова понад сотня важкохворих з пневмоніями. Зо два десятки – критично хворих. Олександр Філь, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». У школах Дніпра фіксують позитивну динаміку одужання учнів від ковіду. Зменшується і кількість випадків підтвердження коронавірусу та захворювання на ГРВІ. Класи поступово виходять із самоізоляції, акцентують в департаменті гуманітарної політики Дніпровської міськради. Також нагадують, що 25 жовтня у приміщеннях закладів освіти відбудуться місцеві вибори. Задля безпеки виборців наразі проводять усі необхідні заходи. Заклади освіти, у яких розташовані виборчі комісії та приміщення для голосування, забезпечені дезасобами для рук та поверхонь, засобами індивідуального захисту, одноразовими рукавичками для членів виборчих комісій. Проводитиметься регулярне прибирання та провітрювання приміщень, температурний скринінг у всіх відвідувачів закладів освіти 25 жовтня. Після закінчення роботи виборчих комісій буде здійснено дезінфекцію приміщень закладів освіти. У МОЗ спрогнозували термін піка епідемії. Очікують його наприкінці листопада. Причому не тільки коронавірусу, а й грипу. Про це повідомив очільник Центру громадського здоров'я Ігор Кузін. Він також розповів, що в Україні вже підготовлений план розгортання додаткових госпіталів для пацієнтів з COVID-19. Однак заклади будуть задіяні тільки в крайньому випадку. Місцеві вибори 2020. Спочатку передвиборчої кампанії до поліції Дніпропетровської області надійшло 369 повідомлень від громадян за фактами порушення виборчого процесу. З них за 20 заявами відкрили кримінальні провадження, склали 39 адмінпротоколів. У Нацполіції наголошують, реагуватимуть на всі заяви та повідомлення, надаватимуть їм належну правову оцінку. А ще нагадують, що за порушення виборчого законодавства передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. У Кривому Розі поліціянти виявили у приватному секторі дві теплиці з елітними коноплями. Були висаджені 15 кущів. Також у 55-річного чоловіка вилучили майже 30 кілограмів канабісу, дві мисливські рушниці, пістолет та майже 200 набоїв різного калібру. Усе вилучене направили на експертизу. Після отримання результатів чоловіку повідомлять про підозру та оберуть запобіжний захід. Наразі працівники поліції з'ясовують причетність криворожанина до збуту наркотиків на території міста. Ще 118 офіцерів громад підготували у Дніпропетровському університеті внутрішніх справ. Це вже четвертий випуск поліцейських. Правоохоронці з 16 областей готували протягом 3 місяців. Їх викладачами стали найкращі інструктори з різних дисциплін. Акцент робили на специфіці роботи правоохоронців у сільській місцевості. Зокрема, вчили, як налагодити контакт із жителями громади. Охоронці порядку в ОТГ вже отримали свідоцтва про завершення навчання і вже незабаром стануть до служби у громадах.
Мешканці вулиці Кротова вийшли на суботник. У соціальних мережах зібрали небайдужих, охочих прибрати сміття та сухості біля власних осель виявилося майже півсотні. Такі акції, кажуть люди, влаштовують регулярно. Цього разу прибирали хащі у посадці, що поєднує вулицю Кротова із селищем Царське село. Що встигли зробити? Далі в сюжеті. З лопатами, граблями, бензопилами та газонокосарками мешканці вулиці Кротова у Дніпрі вийшли на суботник. І великі, і малі усі разом наводили лад. Палю огород. Огород? Ух ти! Маленького Ромчика на суботник привела бабуся. Як працювати та тримати у руках граблі, навчила онука на дачі. Тепер той з ентузіазмом демонструє навички сусідам. Працює завзято разом з іншими мешканцями вулиці Кротова. Внука привела з собою. Обов'язково треба, щоб привикали к чистоті і к порядку. Загалом зібралися на суботник майже півсотні жителів. Тепер можна буде хоч з коляскою проїхати і не запутати колеса. Ну і плюс світ зробимо, і тут буде вже намного безпечніше. Наша сім'я, мої родственники, всі приїжджаємо. Це єдиний проїзд к нашому під'їзду, другого немає. А він, як фактично, от ви бачите дорогу, він вважається нічийним. Ніхто їм не займається, ніхто нічого тут не робить. Люди, кажуть, бояться ходити ввечері поблизу посадки, що з'єднує вулицю Кротова та селище Царське село. Територія захаращена та не освітлюється. А нещодавно там у хащах вбили молоду дівчину. Тому люди вирішили покласти край безладу та власноруч розчистити територію. При будівництві цих будинків, як не могли предусмотрети лінію тут, щоб освітилась дорога, вона йде мимо посадки. Посадка нікому не нужна. Вона теж в страшному, як дрімучий ліс. Мешканці кажуть, прибирання території організовують регулярно. Зазвичай усі спілкуються в чаті. За допомогою нього збираються на подібні акції. Інколи ініціативу підтримують благодійники, купують дерева та квіти для висадки. Утім, цього разу впоралися без них і в черговий раз спільними зусиллями зробили частину мікрорайону безпечною та комфортною. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Власноруч проводитимуть досліди, майструватимуть та спостерігатимуть за зірками. У Волоському відкрили новий корпус школи. В основній будівлі не вистачало місця, не було кабінетів для практичних занять, для проведення святкових заходів та уроків фізкультури. Натомість тепер у закладі сучасний триповерховий корпус, з'єднаний з основним переходом. У кабінетах хімії встановили парти для лабораторних робіт, у класі фізики до кожного столу провели електрику, а в кабінеті біології тепер є інтерактивна дошка. На останньому поверсі школи – обсерваторія. Місцевим та обласним коштом вже придбали телескоп, диванчики та м'які крісла-трансформери. Діти отримали в новій школі дві спортивні зали, актову залу, кабінети з прикладних, природно-прикладних наук, це кабінет хімії, біології, фізики і, крім того, ще й обсерваторію. Дуже гарно, що кабінетна система буде в нас уже в школі, і діти вже будуть виконувати практичні роботи не в онлайн-режимі чи з підручників, а будуть проводити практичні роботи своїми руками, робити досліди, і це дуже здорово. Бо зрозуміло, що інтерес до навчання дуже піднімається. Небезпечні відходи до Києва довели. Мешканці Кам'янського провели страйк під стінами Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Усе через дозвіл, який відомство видало підприємству «Рокобан». Воно планує збирати, перевозити, зберігати, обробляти та утилізувати небезпечні відходи. І не в столиці, де зареєстроване підприємство, а на території Кам'янського. Місцеві категорично проти. Більше у наступному сюжеті. Кам'янське не звали ще рак залиште собі. Ні відходам Рокобана, наше місто для людей, а не для відходів. З такими плакатами страйкували мешканці Кам'янського під стінами Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. До Києва їх привів дозвіл відомства підприємства Рокобан на збирання, зберігання та утилізацію небезпечних відходів. Однак екологія міста і так страждає від підприємств-забруднювачів. Ще одного їм не треба, кажуть кам'янчани. Тому створили петицію з вимогою скасувати рішення і приїхали до столиці.
Кабан числится в Киеве. Пусть они в Киеве у себя в конче заспе это поставят и дышат этим воздухом, а не нас травить. У міськраді Кам'янського кажуть, дозвіл на небезпечну діяльність викликає сумніви. Та й громадські обговорення, скориставши ситуацію з ковід, міністерство не провело. Залишилися також без відповіді офіційні звернення міського голови до прем'єр-міністра, міністра захисту довкілля, численні скарги департаменту екології та петиція кам'янчан. Ми офіційно передали листа та зареєстрували його, маємо реєстрацію. Це резолюція учасників мітингу, де дана акція проходить від імені територіальної громади. Вона зареєстрована. Тут є наші вимоги, де ми хочемо, щоб рішення було скасоване. Міністерство сказало, що на все це необхідний час, але ми терплячими почекаємо, але довго чекати не будемо. Наразі міська рада Кам'янського направила позов до окружного адміністративного суду Києва про скасування висновку з оцінки впливу на довкілля діяльності Рокобану. Кажуть, їх хвилює екологія та здоров'я жителів. Тож не зупиняться і йтимуть до кінця. У нас достатньо аргументів для того, щоб вони ту діяльність не производили. То, що у них немає договору на водопостачання, водовідведення, то, що у них немає договору на предоставлення електроенергії, это является достаточным аргументом для того, чтобы как бы, то есть, ну, отменить им разрешение на хозяйственную деятельность. Алена Ветрова, Ірина Акімова, Максим Алєшенко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі фінішував третій всеукраїнський турнір із дзюдо «Патріот». Цього разу медалі на татамі спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 6 розіграли юнаки 14-15 років. За результатами спортивних баталій перше місце в медальному заліку вибороли представники Одеси. Друге місце в активі – господарів турніру у дніпрян. Дві золоті, дві срібні і 7 бронзових нагород. На третьому місці – спортсмени із Києва. Окрім медалей, чемпіони і призери турніру отримали цінні подарунки – спортивні рюкзаки. Одне золото, два срібла і дві бронзи. З такими результатами для спортсменів Дніпропетровщини завершився у Дніпрі чемпіонат України зі змішаних єдиноборств. На змагання приїхали понад 100 бійців із 15 областей країни. Переможців у чоловіків та жінок визначили у 12 вагових категоріях. На місці спортивних подій побував і наш В'ячеслав Куліш. Крики, білі сльози. Жіночі бої без правил – не місце для сантиментів. 20-річна Маріана Скуба на ринзі б'ється, немов пантера. Вона вчиться в університеті на викладача і вже 2 роки займається змішаними єдиноборствами. У фінальному поєдинку у ваговій категорії до 66 кілограмів дівчина із Мукачевого перемогла достроково больовим прийомом. У кожному своє. Хтось себе знаходить в танцях, хтось в б'юті-сфері. Бог мені прям сам привів мене від одноборства, так як мій тато тренер. От, і він мені допоміг. Ожими до себе, ногами до себе, ногами до себе. Ужми його до себе, захищай. А так б'ються чоловіки. Юний Марк Зурабов із Харкова зізнається, у півфіналі вагової категорії до 52 кілограмів йому допомогли перемогти підказки тренерів. Двигатися на ногах, заходити, більше пробивати руками, контратакувати. Все в порядку. Слава Богу, даний поєдинок без травм, все пройшло успішно. А ось Дмитру Бобінському не пощастило. На стадії 1/4 фіналу він переміг, але ціною травми. У запеклому бою хлопець вивихнув палець на руці і завершив змагання на чемпіонаті України. Він устав, мабуть, так. Я устав, але він більше реалізував. Хорошо підказували секунданти, команда підтримала, давала хороший совет. На тому і виграли. Сняли вже соревновання, вже наступний. Зараз вже все. К сожалению, приехали, поучаствовали. Есть команда, будем поддерживать. Травмы – вечные супутники контактных видов спорта, кажут судьи национальной першості. У смешанных единоборств есть своя специфика. Разрешены, можно сказать, все техники, которые разрешены в каких-либо других видах единоборств. То есть это броски, это удары руками, удары ногами запрещены. То есть уже удары, такие, как можно сказать, которые используют в боях без правил, уже да, там удары в пах, удары в глазах, кусания.
бить лежачого в ногою в голову. Чемпіонат у Дніпрі пройшов на гідному рівні. Спортсмени провели багато захоплюючих боїв, але глядачів не вистачило, кажуть організатори. Проте спортсменам потрібно виступати і відточувати майстерність. Тож ці змагання борцям були дуже потрібні. На чемпіонаті України у чоловіків, переможців і призерів визначили у 9 вагових категоріях, у жінок – в 3. Був півгода простой у спортсменів. У всей Украины весна не было соревнований, лето не было соревнований. Сейчас разрешили, подписали, министерство подписало разрешение на проведение соревнований. И первая задача и цель этого турнира – обкатать спортсменов, посмотреть, какой они в форме, и дать шанс им продышаться после такого долгого простоя. Наступним стартом для спортсменів мав стати чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств. Але через коронавірус офіційні міжнародні змагання поки на паузі. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, ОПА-Ньюс, телеканал «Відкритий». І на цьому у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з «Відкритим» і на все добре!